І невже таке буває? Жив у селі Вишневе дід Петро. Старий вже, але норов, як у молодого кабана. Зранку співає, в обід співає, а ввечері йде або на рибалку, або до бабки Гальки по сіль. Ну, ви розумієте. Дідові вже під 70, але вуса, мов у козака з картини Рєпіна. Капелюх ще з армії, а гумові чоботи, ті вже років 30 тримають оборону проти багна. Одного недільного ранку, ще й сонце не встигло протерти очі, дід Петро зібрав вудку, кілограмів 5 черваків, бо сказав, а що, як клюне, то клюне. І пішов до свого улюбленого місця на річці Ломиха. Це місце було особливе. Трохи внизу по течії, за вербами, де вода глибока, а жаби такі великі, що на них самих можна ловити сома, там просто була велика риба. Прийшов, розклався, присів, закурив. Кидає наживку і тільки шипить. От якби сьогодні хоч одна плотичка клюнула, а краще б карась, а ще краще – чарка. Але річка того ранку мала свої плани. Не встиг дід докурити, як поплавок сіпнувся. Раз і два. І пішов під воду, мов хтось грушу під коріння потягнув. «Опа!» – крикнув дід, вхопив вудку обома руками. Та що ж це за акула річкова така? І почалося. Рибина була велика, дуже велика, справжній монстр. Сом, якого місцеві тільки в легендах згадували. Казали, він старший за самого голову сільської ради, а тому має повне право жити в річці без паспорта. Сом тягнув у воду, а дід не відпускав. Вудка вже гнулась, аж свистіла. Дід уперся ногами в берег, потім ліг на живіт, потім з'їхав по животу в багно. «Ану стоять!» – репетував він. «Не віддам я тебе, гадючко. Я ще в Афгані тягав кулемети, а ти мені тут будеш». Але Сом був впертий. Потягнув діда прямо в річку. І вже через хвилину вся ця сцена нагадувала боротьбу крокодила з пральною машиною. Бризки летіли, вода кипіла, жаби тікали, качки з переляку взялись у вирій. Перший прибіг Вітька, шофер сільського автобуса, який в той день мав везти молодят до Радцу. Побачив, що дід Петро тримається за вудку, а вудка за Сома, а Сом за саме дно, і крикнув. «Люди! Та там же наш дід тоне із рибою!» За хвилин 5 прибігло все село. Бабка Галька з ополонником, Микола тракторист у трусах із ключем на 36, Катерина з магазину з пакетами сухарів на випадок, як дід вийде мокрий і зголоднілий. І навіть піп Онуфрій прибіг з кадилом на всяк випадок освятити, кого треба. Всі стали в ряд. Дід тягне, і вони тягнуть його. Ланцюг такий, як в радянських фільмах про колгосп. Дід за вудку, Вітька за діда, Микола за Вітьку, Галька за Миколу. Піп за всіх разом ще й промовляє: «Господи, благослови на улов рибний». Тягнули хвилин 20. Аж тут щось рвонуло. Із води вилетів Сом. І не просто вилетів, він ніби сам вистрибнув, образився, що не дали спокою. 2 метри в довжину, з вусами, як у самого діда, очі, як в дільничого інспектора, коли ловить на самогоні. Гепнувся об берег і ще хвилин 10 плювався і бив хвостом, поки баба Галька не крикнула: «Та закінчуй уже, тебе ж на юшку і так беремо». І тут усі стали навколо, мов перед святим чудом. Сом був більший за дідову Таврію. Важив під 100 кіло. «Та це ж не Сом, це ж гість на весілля», – вигукнув Піп. «А юшки з нього буде на півсела», – додав Микола, витираючи соплі та багно. Сом був відвезений на причепі МТС прямо до сільського клубу. Наречені, що якраз приїхали з міста, були в шоці. Замість білих голубів – чорний Сом. Замість ведучого дід Петро, який уже розказував, як переміг монстра.
Це вам не Netflix, діти, це риболовля по-вишневськи. За годину з'явилися казани, вогнище, зелень, картопля, морква, лавровий лист. Юшку варили всі, навіть діти. Хтось приносив воду з колодязя, хтось нарізав хліб, а дід Петро ходив і повчав: не переборщіть з перцем. Та дивіться, лавровий лист не забудьте. І не дай Бог, хто самогон до юшки дольє, тому вуса відпадуть. Варили довго, а коли нарешті всипали останній пучок зелені, дід Петро взяв ложку, сьорбнув і сказав: готово, як у 79-му на Кубані. І тоді всі сіли, весілля почалося прямо на березі. Замість тамади голова сільської ради, замість тостів пісні під гармошку, замість закуски юшка з сома, якої вистачило не тільки на гостей, а й на пса капітана, кота Барсика і навіть на 3 лелек, які нагло спустилися на дах сільської ради і дзьобали прямо з казана. Після того випадку дід Петро став легендою. Його почали кликати на всі святкування, щоб розповідав, як перетягнув 2-метрового сома на собі та ще й пів села за собою. А в селі з'явилася нова назва того місця. Не просто за вербами, а Сомин кут. А сом, кажуть, був не останній, бо якось дід Петро знову пішов на рибалку і почув з глибини: Петро, що знову? Але то вже зовсім інша історія. Якщо вам сподобалося це відео, покладіть вподобайку, палець вгору під нього. А ми з вами зустрінемося вже у цій наступній дуже цікавій історії, яка вам запам'ятається надовго. На все добре!